Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Артерії верхньої кінцівки. Артерії верхньої кінцівки, артерія мембрі суперіорис, кровопостачають кістки, м'язи та шкіру, грудного пояса, бічної частини стінки грудної порожнини, також усі органи і тканини вільної частини верхньої кінцівки. Підключична артерія, увійшовши в пахвинну ямку, вже називається пахвинною артерією, яка переходить в плечову артерію і в передній ліктьовій ділянці розгалужується на ліктьову і променеву артерії. Ці артерії є магістральними для верхньої кінцівки. Пахвова артерія, артерія axillaris, починається на рівні зовнішнього краю першого ребра, є продовженням підключичної артерії. Проходить вниз попри середні поверхні плечового суглоба та по плечовій кістці поруч з однойменною веною і ухоплена пучками плечоголовного нервового сплетення. На рівні нижнього краю великого грудного м'яза пахвова артерія переходить у плечову артерію. Відповідно до топографії передньої стінки пахвової ямки, пахвову артерію умовно поділяють на три відділи. Перший відділ пахвової артерії проходить в межах ключично-грудинного трикутника, що обмежений вгорі ключицею знизу верхнім краєм малого грудинного м'яза. Цей відділ пахвової артерії залягає на верхніх зубцях переднього зубчастого м'яза, попереду вкритий ключично-грудинною фасцією. Попереду і присередньо від артерії проходить підключична вена, а попереду і збоку – стовбури плечового нервового сплетення. Другий відділ цієї артерії проєктується в грудному трикутнику, який відповідає контурам малого грудного м'яза. Ця ділянка артерії проходить вниз і вбік позаду малого грудного м'яза, оточена збоку, позаду і присередньо пучками плечового нервового сплетення. Третій відділ пахвової артерії проходить в межах підгрудинного трикутника, що обмежений зверху нижнім краєм малого грудного м'яза, а знизу нижнім краєм великого грудного м'яза. Ця ділянка пахвової артерії розміщена позаду великого грудного м'яза, проходить вниз попри середні поверхні підлопаткового м'яза і сухожилків найкоротшого м'яза спини та великого круглого м'яза. Від першого відділу пахвової артерії послідовно відходять такі судини. Підлопаткові гілки – рамі субскапулярис, які живлять одноіменний м'яз. Верхня грудна артерія – артерія торацика суперіор. Починається на рівні нижнього краю ключиці, йде вниз і присередньо. Її гілки заходять у два верхні міжребрових простори, кровопостачаючи міжреброві м'язи, а інші численні гілки живлять передній зубчастий м'яз, малий і великий грудні м'язи – грудь. Грудно-плечова артерія, артерія тораакоакреміаліс, відходить від пахвової артерії над верхнім краєм малого круглого м'яза, пронизує зсередини ключичну грудинну фасцію і розгалужується на чотири гілки. Надплечову гілку, рамус акреміаліс, яка йде вверх, вбік, під дельтоподібним м'язом, кровопостачаючи його і великий круглий м'яз. Потім ця гілка підходить до надплечового відростка, де анастомозує з одноіменною гілкою надлопатковою артерії, утворюючи надплечову сітку – рете акроміалі. Гілочки цієї сітки живлять надплечово-ключичний і плечовий суглоби. Ключичну гілку – рамус клявікулярис, яка кровопостачає підключичний м'яз і ключицю. Дельтоподібну гілку – рамус дельтоїдеус, яка прямує вниз і вбік у дельтоподібну грудній борозні, кровопостачаючи дельтоподібний і великий грудний м'язи, а також шкіру над ними. Грудні гілки – рамі пектораліс, які живлять малий і великий грудні м'язи, частину переднього зубчастого м'яза. Від другого відділу пахвової артерії відходить лише одна артерія – бічна грудна артерія, артерія тораціка латеранс, яка прямує вниз позаду малого грудного м'яза, а потім по його нижньобічному краю, по зовнішній поверхні переднього зубчастого м'яза. Гілки бічної грудної артерії кровопостачають передній зубчастий і малий грудний м'язи, лімфатичні вузли і клітковину у пахвовій ямці. Бічні гілки груді, рамі, мамарі, латераліс, цієї артерії живлять грудь, аностомозують із задніми міжребровими артеріями і грудними гілками грудно-надплечової артерії. Від третього відділу пахвової артерії відходять наступні судини. Підлопаткова артерія, артерія субскапулярис, яка бере початок на рівні нижнього краю підлопаткового м'яза, йде вниз і розгалужується на дві крупні артерії,
Грудоспинна артерія, артерія торако-дорсаліс, є продовженням підлопаткової артерії, йде вниз по задній стінці пахвової ямки, вздовж бічного краю лопатки до її нижнього кута в борозні між підлопатковим м'язом та найширшим м'язом спини і великим круглим м'язом, розгалужуючись на численні гілки. Ця артерія кровопостачає найширший м'яз спини, великий круглий м'яз і передній зубчастий м'яз, анастомозуючи з глибокою гілкою поперечної артерії шиї. Угинальна артерія лопатки, артерія циркофлекса скапулі, яка йде назад, проходить через трибічний отвір, огинаючи бічний край лопатки, повертає до гри і розгалужується в м'язах підостьової ямки лопатки. Ця артерія кровопостачає підлопатковий м'яз, великий і малий круглі м'язи, підостьовий м'яз, найширший м'яз спини і дельтоподібний м'яз, а також шкіру цієї ділянки, утворюючи потужні анастомози з гілками надлопаткової артерії і поперечної артерії шиї, гілки підключичної артерії. Передня вагінальна артерія плеча, артерія циркумфлекса гумері антеріор, йде в бік позаду дзьобоплечового м'яза і короткою головкою двоголового м'яза плеча по передній поверхні хірургічної шийки плечової кістки. На рівні міжгорбкової борозни від цієї артерії відходять до гори гілка, яка заходить у порожнину плечового суглоба, вздовж сухожилка довгої головки двоголового м'яза плеча і проникає в головку плечової кістки, живлячи її. Потім артерія угинає з боку хірургічну шийку плечової кістки і анастомозує із задньою вагінальною артерією плеча, віддаючи до плечового суглоба, дельтоподібного м'яза та інших прилеглих структур численні гілочки. Задня вагінальна артерія плеча, артерія циркумфлекса гумері постеріор, відходить від задньої поверхні пахвової артерії на одному рівні з передньою вагінальною артерією плеча. Вона йде назад, проходячи через чотирибічний отвір, огинає позаду і збоку хірургічну шийку плечової кістки і анастомозує вагінальну артерію плеча, а також з гілками вагінальної артерії лопатки і надлопаткової артерії. Численні гілки задньої вагінальної артерії живлять капсулу плечового суглоба та інші його структури, дельтоподібний м'яз і шкіру над ним. Отже, в ділянці хірургічної шийки плечової кістки передньої і задньої вагінальної артерії плеча утворюють артеріальне кільце, від якого відходять численні гілки, кровопостачаючі компоненти плечового суглоба та м'язи, що оточують його, зокрема дельтоподібний м'яз і шкіру над ним.